Девід, я знаю, що ти взагалі вчився на архітектора. А як так сталося, що ти почав співати і знаходишся саме зараз, саме тут, приймаєш участь у національному відборі на Євробачення? Розкажи, як так трапилося? Ну, це навіть як і з піснею трапилось. Просто прийшов час зробити свій вибір. І... Ну, тоді просто це було виступ на першому курсі. Пам'ятаю, як наш керівник Юлія Ойна записала мене, хлопець гучний, що щось таке. І потім там КВК, КВН, потім трошки стему в мене було, був театр. Да. А потім я пробувався в театрі, він називався «Крупний план». Ми досі ще спілкуємося з товаришем, з хлопцями та дівчатами. Потім це були якісь місцеві конкурси. І все більше, і більше, і більше я розумів, що мені подобається бути на сцені, мені подобається ця увага людей, мені подобається... Я відчував себе вільним на сцені тоді, знаєш. І... Але вчився на архітектора? Так, да, ще закінчував. Потім я ще рік намагався потрапити у шанс. Через рік потрапив, таки я дістав Кондратюка. І ну, я почав занурюватись, знаєш, як я кажу, що я увірвався в шоу-бізнес, не маючи нічого, тільки бажання. Ось, і працював над собою всі ці роки, і пробувався завжди усюди, де я тільки міг. А доповнюючи питання до цього, ти у скільки років почав співати і зрозумів, що це твоє? Приблизно 23, а зрозумів, що це є сенс мого життя, мабуть, десь в 30. Десь так. 23 роки. Да, а як це так було? Ну, ти став перед зеркалом і просто заспівав? Спочатку це було на якійсь паті після якогось концерту. Я там просто, можливо, за когось вболівав із КВНщиків наших. А потім десь вдома в когось під гітару там щось підспівував і сказали: «Слухай, ти ж можеш співати». Але я пам'ятаю, що в 15 років я ще був МС. Я був МС White Chocolate, вів всякі паті там, ну, репував. Ну, я не вважаю, що репувати – це, типу, так, співати. Ну, на той момент я не розумів, що це теж спів. Для мене це було трішки простіше. Тож, можливо, просто я себе шукав все це життя і все. В одному з інтерв'ю, я зараз процитую, ти сказав, що ім'я – це код, який програмує на наступні кроки. Розкажи, про що цей вислів? Це про те, що коли ми народжуємось, інколи можна дати хибний код, вибравши не те ім'я для дитини. Знаєте, інколи в племенах шамани чекали рік перед тим, як обрати ім'я для дитини, щоб зрозуміти і відчути хист, до чого в неї є. Ось, і, можливо, я так довго йшов до цієї гармонії в собі, поки не відчув, що я маю це все змінити. Угу. Аксельрод – це фамілія дідуся? Дідуся, так. Угу. Він, звісно, її скривав, він був Кисленко, але спочатку було прізвище Аксельрод. Ти співак досвідчений зі своєю історією. Скільки взагалі за твоїми плечима конкурсів, телешоу, які з них найяскравіші були, можливо, в твоєму житті? Я був, напевно, що на усіх шоу в нашій країні. І це, вважаю, це нормально як для людини, яка намагається знайти себе і намагається чогось досягнути. А найкрутіше, я пам'ятаю, це виступи
в Іспанії, найкрутіше було потім ще і в Штатах, такі емоції були круті. Але саме круте було в мене це, коли я співав гімн України на Майдані, коли стояли люди з свічками, коли ми проводжали хлопців, і ця синергія, і вони разом зі мною співали гімн України. Це було найкрутіше. Ти не тільки співак, а ще й композитор. Про що твої пісні і що або хто тебе надихає на написання їх? Мої пісні про життя. Про життя, про те, що я бачу, про те, що я проходжу в житті. І це такі, це кіно, тільки в музичному плані. Вони про щире почуття, те, що я бачу, воно проходить через мене, я видаю це через музику. Так було і за Мелі, так було і з піснею «Я повернусь», яку я написав після концертів, коли півроку каталися там і давали концерти для наших вояків. Хто тебе надихає? Хочу тебе підштовхнути. Я понимаю, це, знаєш, воно по-різному буває. Можливо, це може надихнути просто сонечко, можливо, просто ранок гарний. Може, Соля. Це все. Але просто коли з'явилась Соля, це взагалі все змінилось. Тому що вона почала відкривати для мене те забуте відчуття. Я, напевно, що тільки з її допомогою став відчувати себе гармонійним. Відчувати себе, я прийняв себе, знаєш. Ну і, звісно, Олена, вона така, знаєш, правильна шия. Тому що жінка, вона шия. Вона має направляти чоловіка. Чоловік має бути головою, який буде все робити, міркувати головою, робити все вірно. І у нас такі, знаєш, синергія відбулась. І... Цю пісню, яку ти виконував на нас відборі, ти казав, що щось там якась була історія, що ти зрозумів, що саме з цією піснею тобі треба йти на нацвідбір. Да. Що це за історія була? Коли я дізнався, що буде Соля, а ми одразу вирішили, що це буде Соломія, ім'я обрали, я був такий окрилений, і в мене такий був період, я писав багато пісень. Не всі вони, звісно, були кльові, я запам'ятав їх, але ця була якась особлива, і я показав її Олені, і вона сказала, ну давай, ти запишеш, потім мені покажеш. І я поїхав на студію. Зустрівся зі своїм самим продюсером Володією Григоровичем. Я говорю, давай запишемо. Вони такі, ну давай, ну щось, да, типу, цікаво. Я награв на гітарі, ми записали її, показали Олені, і вона сказала, підпишіть її євро. Ми підписали її все, і забули за неї. Вона лежала 5 років. І в вересні чи в жовтні ми почали збирати пісні, щоб закінчити альбом. І Олена каже, так, нам ще треба декілька пісень для того, щоб закінчити альбом. Давайте подивимось. В наших демках. Почали дивитися, вона каже, так, а що це за євро? Давай подивимось. Включили, послухали і зрозуміли, що дуже кльова мелодія. І ця фраза «You my horizon», вона така дуже щира, така світла, така надихаюча і мотивуюча. І ми почали працювати над нею. Ну, перші 14 версій були нікудишні. Ми дуже нервувалися, ну, а реально я нервувався дуже, тому що я її чув в голові, але не розумів, як це зробити, щоб вона так зазвучала в житті. І ми взяли паузу, і згодом десь за тижні-два ми ще раз зібрались, і воно якось почало відбуватись. Потім почали люди з'являтися, от спеціально, як, знаєш, пазик починає складатися. Там Андрій Рахманін, який зробив всю цю красоту симфонічну, він нам запам'ятав деякі моменти, там Вова ще щось знайшов. Потім я знайшов, не знайшов, я Пашу давно вже знаю, Шелько, але просто я в нього запитався, чи можу я взяти, попрацювати з бек-вокалом, з яким він працює. І я сказав, да, беру, будь ласка. Я попрацював з Оленою Дяченко. Вона знайшла там склад бек-вокалістів. Це, ну, реально, найкрутіші люди в нашій країні. Потім Олена написала Пашу, каже, Паша, слухай,
я знаю, що ти писав і «Тіні, Кароль» на Євробачення, і «Верки Сердючці» на Євробаченні. Слухай, давай ти нам напишеш, спробуєш написати хоча б. Ось, ми надіслали йому твір, він послухав, сказав, що мені подобається, давайте я подумаю. І на наступний день він так присилає вірші, ми читаємо, розуміємо, що він вхопив все, що я там наспівав. Коли я співаю, і коли в мене поток йде, знаєш, я не думаю, я просто відключаюсь від усього, граю, співаю те, що йде. І інколи буває так, що я співаю прямо ті фрази, які мають бути там. Але взагалом, я коли записую музику, я бачу ці ілюстрації, я бачу образи. І завжди, коли я, наприклад, в мене є дуже крутий автор, який мені пише українські вірші, Олександр Корж і Іра Пиріг, я їм завжди розказую, про що це. Я їм ілюструю це, образ даю. І вони теж вловлюють все. От, знаєш, так буває, що коли просто ти знаходиш свою людину, вона тебе відчуває. Коротше, в цьому випадку сталося саме так. І все, і почало працювати. З'явились вірші, з'явилась музика, і ми почали її викристалізовувати. І вже на 32-й версії ми завершили. А розкажи, будь ласка, ще за цей момент, що ти розказував там наверху про Соломію, що ти заспівав пісню, а вона така каже, ну ок. А, ну було ж. Що подобається чи так, що? Так, да. Подобається. Ну, ми десь за два тижні тому вже ми солю купали. І, до речі, хоч вона і рибка, але її в ванну не затягнеш спочатку. А потім, коли затягнеш, вона так починає гратися, що її не витягнеш звідти туди. Ну, і я, Олена каже, ну, давай, ладно, поки вода не стане холодною, давай, купай її. Ну, купав, вже сиджу собі на креслі біля неї в телефоні, ну, включив собі мінусовку і почав співати цю пісню. Співаю. Соля така винирює. Папа, а спой що? Мені подобається твоя пісня. От така смішнючка. І після того вона і навушники вдягла, послухала пісню, така потім мені подобається. І ходить далі, слухає. Ну, коротше, і після того щось в неї трапилось, вона почала слухати мою пісню. Вона до того їх слухала, але тихо. А зараз вона прям на всю гучність вмикає, слухає, їй подобається. Зараз ти от в процесі національного відбору. Я ще раз повторюю, що ти співак із досвідом. Ти відчуваєш, ну, як ти себе ставиш на рівних з іншими учасниками чи ні? Я взагалі не думаю про це, тому що, ну, якщо подивитись на Євробачення, то там, як на мене, дуже досвід потрібен, тому що там дуже складно, але, ну, досвід це таке. Напевно, він здобувається, але чи ставлю я себе на рівень, чи вище, чи нижче. Я просто про це не думаю, чесно. Я думаю про той номер, який я маю донести до людей. Я думаю про те, щоб пробити ці телеекрани, щоб люди відчули і обрали серцем. Що мають відчути люди? Тепло, щирість, радість, любов. До речі, про щирість. Ти знаєш, ти сказав таку фразу, що я не буду гнатися там за трендами, за попсою там, чи чимось. Я буду співати і робити те, що я хочу. Це дуже круто. І ну. А це приходить згодом, розумієш? Коко Шанель коли сказала, що мода змінюється, да? Не треба її слідкувати, треба створювати самому свою моду. Тому. Чи там, як, можливо, я не пам'ятаю точно, але це до того, що сьогодні один тренд, завтра інший тренд, післязавтра ще тренд. І кожного року ми бачимо, як течії міняються. Да? І таких же пісень, як раніше, там, як «Титанік», да? Як «Willow with Love You», там, ну, такі глиби, такі прям мастодонти пісенного жанру, вони вже зникають, їх таких нема. Да? Зараз в тренді багатомільйонні перегляди, да, там, за короткий час. А меседжу і мелодії, тої краси, яка врятовує, в принципі, тебе, коли тобі погано, наприклад, да, вже не існує. Все одно, я знаю точно, я впевнений, що кому колись кому погано,
він відкриває, да, там, Golden Hits, слухає, насолоджується, і йому легше становиться на душі, тому що це бальзам, тому що це красиво, це гарно, це щиро, і це про те, що врятує світ, про любов, а не краса. І таке питання, для чого тобі знадобилось Євробачення? Для чого ти співаєш там? Я співаю для того, щоб люди почули, щоб нагадати людям, заради чого треба жити. Заради щастя. От чесно, коли мене нещодавно загинув Кобі Брайант, я був в шоці. Мабуть, в мене просто я не розумів, як йому 41, знаєш. Але все одно, він загинув з дочкою, знаєш. А вона була його найулюбленіша, тому що вона теж любила баскетбол, як і він. Так, я є фанатом баскетболу, в мене навіть є там його футболка. Це так прикро, але я розумію, що я навіть впевнений, що коли він розумів, що це кінець, вони точно були в той момент максимально щасливими. Тому що він розумів, що більше далі нічого не буде. І треба зараз бути щасливим. Тому я впевнений, що треба бути щасливим саме сьогодні, саме зараз. Тому що не через те, що завтра може не бути. Ніхто цього не знає. Але просто навіщо жити і не бути щасливим? І після того, знаєш, мені прийшли такі слова, що любов – це як повітря, а щастя – це вміти дихати. Якщо ти виграєш нацвідбір на Євробачення, твоє життя зміниться? Ну, я маю на увазі внутрішню. Ти скажеш там сам собі, знаєш, там, от, я добігся. Ну, я це маю. В плані мого відчуття, в плані відносин до всього цього нічого не зміниться, тому що я як робив таку музику, я і буду її робити. Я як любив свою Солю і дружину, я і Оленку. Це нічого не зміниться. Зміниться тільки те, що в мене буде бішений графік. Це точно. Ти готовий перемагати? Звісно, я хочу перемогти. Я хочу, щоб Україну побачили з іншої сторони. І знаєш, ну нарешті хочеться, от від України завжди чекають там сильних дівчаток. Да, там. У нас, ну якщо подивитись, перемагали дуже круті. Всі, хто їхали, були дуже круті, вони перемагали. І хочеться, щоб вони побачили, що в Україні є не тільки сильні дівчата, а ще й чоловіки.